5 травня в усьому світі відзначається День боротьби за права людей з інвалідністю. Мінрегіон закликав органи влади, міністерства та облдержадміністрації долучитися до ініціативи та підтримати челендж «Життя без бар'єрів». А саме прибрати усі бар'єри у суспільній свідомості, законодавстві, будівництві та архітектурі, а також створити простір рівних можливостей для людей з інвалідністю. Наразі у Чернігові людям з обмеженими можливостями вкрай важко без сторонньої допомоги пересуватися містом. Та й в державних установах не скрізь є спеціально облаштовані пандуси, вбиральні тощо.